У Києві пройшов чемпіонат України з кульової стрільби серед спортсменів з порушеннями слуху. Вони чекали на цей момент цілий рік, а тепер їм треба показати, як позначилися, а радше навпаки, кілька місяців без змагань і тренувальних зборів. Тож напередодні чемпіонату інтрига загострилася. Ми потрапили у тир у передостанній день змагань, коли доля нагород вирішувалася у вправах як на пістолеті, так і гвинтівці. А щоб краще розповісти про те, як проходять самі змагання, запитали це в головного тренера Алли Томченко. Алла Вікторівна, зараз шикуються хлопці перед початком змагань. Розкажіть, яка процедура, перш ніж почати безпосередньо стріляти? Є години, час, на який вони повинні зібратися всі. Суддя їх провіряє, що вони на місці. Якщо спортсмен не приходить на цю годину, йому до результату 2 очка штрафу, мінус буде. Так он, спочатку дві серії по 5 пострілів стріляється. На 5 пострілів дається 250 секунд. Все так складно. Так. А тоді по одному пострілу, і на кожен постріл дається по 50 секунд. З 8 фіналістів у стрільбі на 10 метрів з гвинтівки поступово по одному вибувають учасники, які настріляли найменшу кількість балів. За ходом стрільби ми спостерігаємо на екрані. Наприкінці залишається двоє найсильніших – Сергій Валованіс та Олександр Костик. У двобої з мінімальною перевагою перемагає Сергій. Чому ж результати виявилися такими щільними? Як так вийшло, Саша Костик пішов вперед від мене. Я намагався його наздогнати. Він помилився, а я не заспокоївся, щоб наздогнати його. Мені пощастило, що я вибрав перше місце. Якби він не помилився, у мене було б друге. Загалом, на рахунку Сергія, це вже друге золото чемпіонату. Чи задоволений сам спортсмен своєю стрільбою? Ні, стрільбою лежачи я задоволений, іншими результатами не дуже. Нещодавно я отримав нову гвинтівку і ще не звик до неї. Після чоловіків настала черга дівчат розібратися, хто з них найвлучніший. Але поки стрільбище було вільне, ми скористалися з цієї можливості. Не так часто випадає нагода побувати на самому тирі, саме тут, де пролітають кулі. І зараз можу показати для вас, як виглядають мішені, які щойно приготували до стрільби з пістолета на 10 метрів. Це буде фінал серед жінок, який ми з вами і побачимо. Ось так виглядає мішень зблизька для стрільби. Як бачите, тут немає ніяких відміток, куди треба цілитись. А ось якщо перейти і подивитися на екранчик, яким користуються спортсмени, то тут вже буде видно результат з врахуванням звичної для нас десятки, дев'ятки, вісімки, сімки. Обов'язковий момент перед стартом – перевірка зброї. Спусковий гачок пневматичного пістолета має витримувати навантаження 500 грамів. Як і у чоловіків, боротьба серед жінок була досить щільною. І хоча ззовні на їхніх обличчях жодних емоцій, така вже звичка в професійних стрілків, всередині них усе переверталося. І вже по завершенні переможниця Інна Афонченко розповіла, як хвилювалася і ледь не впустила своє золото. Я вже забула, що таке, коли мандраж є, як правильно дихати, яка техніка, був повний бардак в голові. Але все одно в кінці я зібралася, в мене з'явилася воля. Я намагалася правильно зробити техніку, не думати про результат і технічно бути не гіршою. Чемпіонат України завершено, і учасники, і тренери задоволені тим, що взагалі вдалося позмагатися, адже провести чемпіонат в минулому році просто не вдалося. В цьому чемпіонаті багато несподіванок, так як ми розраховували перші, другі, треті місця, тобто війшли інші спортсмени, на яких ми не розраховували. Такі несподіванки. Побавилися дві області – Вінницька і Миколаївська. У нас з Вінницької області дівчинка порадувала нас, друга стала на МП-5. На пневматиці вона була в фіналі, тобто будемо розглядати її до збірної України.
2020 рік для збірної з кульової стрільби серед спортсменів з порушеннями слуху був ледь не катастрофічним. Стрілки без перебільшення – одні з тих, хто чи не найбільше потерпав від карантинних обмежень. І тепер, коли на обрії вже 24-ті Дефлімпійські ігри у Бразилії, які плануються на травень 2022 року, всім хотілося б якнайкраще до них підготуватися.